Сьогодні у 14-му навчальному корпусі Чернівецького національного університету пройшли тактико-спеціальні навчання за участю працівників управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Умовна пожежа виникла на другому поверсі навчального корпусу. За кілька хвилин студенти та викладачі були евакуйовані. Вогнище відразу локалізували і невдовзі погасили. В ході ліквідації пожежі ніхто не постраждав. Рятувальники і персонал університету впоралися на відмінно. Самі студенти кажуть, у перші хвилини не могли зрозуміти, що відбувається, і навіть трохи злякалися, адже ніхто про навчальну тривогу не знав. Ні, про це не знали. Це все було, так би мовити, операція проводилась таємно, щоб ніхто не знав. Тобто перевірялася готовність нас, студентів, готовність викладачів для того, щоб перевірити, чи дійсно ми володіємо тією чи іншою інформацією. Певна тривога була, тому що не знати було, що це таке. Десь через 30 хвилин після умовної надзвичайної ситуації студенти і викладачі повернулися до навчальних аудиторій.